Вінницька федерація дрегрейсингу та дріфту. Андрій Гальчинський. За підтримки міського голови Сергія Моргунова та Вінницької міської ради. 10 червня, 12.00. Гран-прі Вінниці. Бялшина Дріфт Про Компетішн Соф Україн. Аеродром Калинівка. Кращі дріфтери з України. Партнери. Бялшина. Артмоушн. Сервіс Вокпей. Безкоштовні маршрутки з 10.00 від зупинки Водоканал. Квитки 063 730 30 30 та на driftukraine.com.